і асортимент продукції трошки буде відрізнятися, тому що йдуть свята, буде реалізовуватися пшениця, яка з якої буде виготовлятися кутю, достатня кількість меду і так далі, всіх цих продуктів. Багато буде, набагато більше ми збільшимо асортимент продуктів переробки м'ясної, це і ковбаси, і шинки, і інші вироби копченості, які потрібні людям для того, щоб відсвяткувати свята. Ярмарки проводять, аби забезпечити тернополян сільськогосподарською продукцією на 10-15% дешевшою, як в торгівельній мережі та на ринку. У нас завжди знижки, ви знаєте, 10-15-20%. Ну, цей раз ми плануємо знижки не менше 15-20% від ринку, від торговельної мережі, від цін, які є в торговельній мережі. Розпочнеться сільськогосподарський ярмарок на 4 майданчиках у Тернополі у суботу 29 грудня о 9:00 ранку.